вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Напередодні Нового року саме час дізнатися рецепт найсмачнішого коктейлю. Яким він може бути, знає бармен Максим Алексеєнко, який прийшов до нашої студії. І саме про коктейлі, про те, як їх краще приготувати, що потрібно змішувати та що додавати. Ну, Максим, я думаю, так і дуже сподіваюся, що поділиться з нами своїми секретами. А Максим вже довгий час працює барменом і знається на смаках більшості людей, які приходять до вашої зали, де ви можете їм щось запропонувати. Звісно. Максим, ну я рада, що ви до нас все ж дісталися, добралися. Дякую. Я так думаю, що часу у вас завжди обмаль перед святами або на свята, але ж ви знайшли його і прийшли. Це звісно, добре. Дякую. Дякую, що запросили. І те, що сьогодні люди дізнаються, я думаю, що вони не пожалкують. Що потрібно для того, щоб був гарний настрій на Новий рік? По-перше, так, напередодні Нового року найяскравіший настрій завжди робиться власноруч. Лише своїми зусиллями і своїм настроєм можна досягнути яскравих вражень. А все, що ми можемо купити, це лише влучні інгредієнти. Які? Ну, взимку найкраще смакують ягоди клюкви, обліпихи, дуже влучно туди входить лайм, можна багато м'яти. І, звісно, ігристі вина додають настрою перед Новим роком, це всім відомо. Ось. І саме в Новий рік вдома для гостей і друзів можна взагалі не соромитись, просто брати великі ємкості і міксувати туди по настрою, по кольору, по композиції, по смаку, як завгодно, всі новорічні рецепти, які ви можете знайти в інтернеті або зайти до мене запитати. Угу. Завжди пораджу. Максим, ну добре, от дивись, ти кажеш, що можна змішати все, але що тоді буде? Ну, на то воно новорічний пунш, що туди входить багато інгредієнтів, які будуть до смаку всім твоїм друзям, всьому твоєму святковому колу і так далі. Але взагалі повинен бути баланс. Баланс це як? Коктейлю. Ну, скільки грамів чи як? От як треба міксувати? Є міцна основа. Угу. Скільки грамів міцної основи? Ну, наприклад, ну, ми хочемо зробити новорічний коктейль. Ти бачиш, з собою приніс різні засоби, які допоможуть зробити коктейль. Так. Це що в тебе? Змішувач, так? Ось це те, що в тебе велике. Це шейкер зветься, так. Тут змішуються всі інгредієнти з кубиками льоду. Ось. А потім... ти в руках можеш його так намішати? Ну, звісно, так. Якщо в мене є інгредієнти і є лід, то треба це все понурити сюди. Закрити і якомога міцніше збовтати. Але до стану, коли допоки льод не почне крошитись, щоб не обводнювати дуже напій. Угу. Ось. І потім можна користуватися стрейнером, щоб мілкенькі частини. Не так, так, так. Ага. Ось є ніж для прикрас. Ніж для карвінгу. А покажи, будь ласка, можеш мені показати, звісно, ближче? Я просто хочу роздивитися, бо насправді ножів дуже багато, ножі є різні. А я дивлюсь тут, що він такий тупий, ну не знаю, як так, це. Так, так. А чому він тупий і що ним треба робити? І чому в нього ось такі зазубрини на кінці? Цей ніж дуже зручний для вирізання серцевини, якщо в тебе немає цього професійного ножику. Ну, тобто це для домашніх потреб, так? Потреб. Це вдома так, можна так, зробити так. Таке. Ага. А дуже зручно цедру, якщо ти хочеш тоненьку полосочку цедри, ага, лайму або так, я думала, як вони так її вирізають? А тут, значить, вони просто захопили і провели, все. І все так. Зроблено, так? Так? Ага, он вони які хитрощі. Так, значить, ніж професійний нам треба мати, що ще? Ще ж встигнемо все купити і зробити до новорічного столу і такий напій, який допоможе нам отримати усі смакові і різні настроєві
рецептори, так, який зможе розвеселити, який зможе додати якоїсь там родзинки до Нового року. Так? А скажи, будь ласка, що то ще в тебе таке є? Що це за такий пристрій? Це барна ложка, яку ми вже бачили раніше. Дуже зручна штука, не тільки в барному мистецтві, а взагалі вдома, бо можна дотягнутися до складно доступних місць. Так, вона довга, так? Так. І з якого металу треба, щоб це все було зроблено? В основному це медичний метал або просто нержавіюча сталь. Вот. Так, сталеві такі прибори. Максимально інертні вони повинні бути, щоб не окислювались в процесах приготування коктейлів, особливо, якщо ти готуєш їх багато. Це славнозвісний джигер. Завдяки йому ми можемо в різних пропорціях, знаючи об'єм напою, який ми наливаємо, розподіляти. Це 50 мл, це 25. Вони загалом всі йдуть як половина. Є ціла частина і половина цієї цілої частини. От, так от дивись, ти ж його потримай і покажи, скільки нам треба чого додавати, щоб ми правильно розподілили усі пропорції. Я зрозумів. А для на велику компанію для повноцінного збалансованого новорічного пуншу нам потребується четверта частина від усього об'єму міцної основи. Угу. Тобто це може бути те, що до столу міцне береться. Угу. Оце може і входити в склад одна четверта від цілого об'єму. А також нам потрібно буде червоне або рожеве вино і гристе. Так, нічого собі. Так. Слухай, а тебе це ніяк не бентежить, що ти отак споїш усіх, а потім вони вже не доживуть до наступного ні, дня? Ні, цей коктейль в правильних підібраних кількостях виходить дуже збалансований, туди додаються ще багато ягід, клюкви. А, ось я. Так, так, і вони заміняють навіть лід. Угу. Тобто, щоб не застудитись, щоб не переохолоджуватись, ми можемо використовувати заморожені ягоди, клюкви. Угу. Ось, і декорувати це все листочками м'яти, слайсами лайму. Ось. І дати трошечки настояти цьому напою. Тоді клюква дасть свої соки, і тоді коктейль зрівняється. Так, ну тобто ти пропонуєш відчуватися алкоголю в ньому не повинно. Ага, ти пропонуєш так намішати, але в невеликих кількостях, отак як ви казав, як ти казав, отам скільки? 25 грамів, так, 50? 25 так, можемо 25. Використовувати для міцної основи, по 50 мл можемо використовувати для ігристого 2 по 50, наприклад, для рожевого 1 по 50. Також клюква і лайм. Ми можемо спробувати зробити вдома. В маленьких кількостях, щоб зрозуміти, підходи нам чи ні. Смачно чи ні. Так, і потім робити це вже на велику компанію. Так, ну а ти от як, спочатку сам куштуєш, потім уже... Звісно, звісно. Можеш дати спробувати іншим, так? І що тобі найбільше подобається? От який напій, можливо, є якийсь авторський в тебе напій, яким ти можеш поділитися? Ну, цей, який ти розповів, це твій авторський? Ні, це славнозвісний пунш, так. Його готують як і в Європі, так і по іншу сторону земної кулі. Ось, особисто для мене зараз я роблю акценти на коктейлях без цукру. А, ти ще еко-коктейлі ще звісно, робиш? Звісно, так. Якщо ми використовуємо білок в коктейлях, то я намагаюся використовувати найчастіше рослинний білок. І так далі. Тобто я спрямовую свої зусилля більше до експериментів, до якихось нових відкриттів. Особисто зараз, я думаю, доречними будуть якісь, може, навіть гарячі пунші з американської культури. А які це? Ну, трошки розкажи, бо наприклад, дуже цікаво. Наприклад, вони дуже смачні, роблять егнок, використовують туди лікер із жовтків, курячих яєць, так? Адвокат називається. Використовують туди бурбон, сливки, мускатний горіх, тобто виходить такий гарячий, трошечки міцненький, але він дуже м'який завдяки молочній основі. Угу. Обволакує весь напій, і його дуже легко заходить, дуже класно смакує. Але це от
виключно американська культура. Слухай, ну це якось на Глінтвейн чимось схоже. Так, це схоже на Глінтвейн, да, але він більш... Ну, жирніший да, просто. Да, або да. Там вино, так, в основі. Да. А тут ти ж кажеш, що молочна... Там є сливки, так, там є бурбон. Угу. А він набагато міцніший, ніж вино. Ось, але вони роблять його дуже м'яким і смачним. Насправді. Так, ти бачиш, як добре, що ми можемо зараз поєднувати напої з інших культур. Так, те, що нам подобається, ми можемо вживати одразу, так, а те, що не подобається, то потрошки смакувати, а можливо сподобається, бо смаки ж змінюються, і кожного разу ми можемо відкривати для себе щось нове. Тоді так, я не пам'ятаю ні одного свята, коли б я повторювався в плані своїх напоїв. А наприклад, що ти минулого року готував для своїх друзів і для себе? От минулого року це був справді Глінтвейн в ірландському стилі на білому вині з корнем імбиря і медом і кардамоном, тобто в мене був набір спецій. Uh-huh. Який я використовував саме для цього Глінтвейну. І він був на білому вині, також з додаванням яблучних спиртів, там, кальвадосу французького і так нічого далі. Собі. Так, я так, навіть так. Не знаю такі інгредієнти. Ти бачиш, скільки всього цікавого є. Ти любиш експериментувати Люблю. Ж більше, так? А так класичні є для тебе якісь приклади, коли точно класика, коли ти знаєш, що це в будь-якому разі подобається усім? І можеш порекомендувати. Ну, це для тих людей, які звикли вже до стандартів, до якихось. Варіть Глінтвейн або чешський Тодді. Це завжди смачно. Ви можете знайти завдяки інтернету цей рецепт на будь-якому ресурсі. Це доступно і завжди смачно. Тобто ви завжди будете знаходитись у виграші. Ось. І... Можна не переживати в цьому плані. Тобто Глінтвейн, саме класичний або чешський Тодді, завжди буде смакувати. Так. Ну, а дивись, якщо це безалкогольні напої, якщо це для дітей, то що би ти рекомендував їм приготувати? Нехай це будуть гарячі напої, нехай це буде обліпиховий чай з пряним сиропом домашнього приготування або з медовим. Також фреш лимону, апельсину, це все можна накидати туди, зробити великий такий кухоль гаряченького, і це буде дуже смачно, от переконую. А ти знаєш, от мені дуже подобається, коли, наприклад, яблука звичайні змішують з тим'яном, так? Або коли, наприклад, додають м'яту і додають щось таке, наприклад, апельсин там, чи лайм, так? Тобто ось такі інгредієнти, коли змішуються, то ти розумієш і можеш відчути усі смаки окремо, але коли вони змішуються, то ще і додається якийсь третій смак, і це доповнює тоді ваш напій. Але ж діти, вони такі, вони вередливі, вони можуть не захотіти пити те, що ти їм пропонуєш. А є кола, наприклад, чи є там якийсь спрайт, чи щось ще, тобто ті газовані напої, які б не хотілося дітям давати. Чи є замінники натуральні? Звісно є. Ми можемо приготувати лимонад домашнього такого стилю, використовуючи просто содову, натуральні інгредієнти, як ви вже сказали, дуже добре поєднуються цитрусові з м'ятою. Тобто ми можемо замаскувати натуральні інгредієнти під те, що люблять наші дітки. Тобто це може бути газований напій також. Ну дивись, от якщо, наприклад, такий смак коли там чи пепсі, ми можемо його якось зробити? Що туди треба додавати? Смажити цукор чи так, що? Так, там дуже простий рецепт. Це дуже багато смаженої карамелі, звісно. І але гази. Шкідливо ж буде. Це шкідливо, звісно. Це краще не робити такого. Так, ми можемо замінити це все натуральним інгредієнтом і буде... Не гірше, і треба дітей, мабуть, до цього привчати. Так. А з приводу чоловічих і жіночих напоїв, вони ж теж існують. Що більше люблять жінки, що більше люблять чоловіки. Особливо у свята. Жінки. Зараз, знаєш, зараз дамо рецепти, чи дамо просто ідеї, а люди вже далі зможуть самі все це доробити вдома, допрацювати. Ще ж є час підготуватися. Жінками
завжди складно, бо вони полюбляють кожну годину щось новеньке, щось різне, і треба вгадувати, розслаблятися немає коли. Але... Оце порада для чоловіків. Так, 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 так. Ось, але загалом це ігристі вина. Вони завжди, завжди доречні. Можна туди персикового пюре або ще чогось готувати смачні напої на основі ігристого у свята для жінок. Угу. І все це піде. Без виграш. Так, а чоловікам що ти рекомендуєш? Ну, щоб отримати, знаєш, і смак, і насолоду. Так. І щоб не більше, не більше. Треба зараз усіх попереджувати, тому що знаєш, як воно буває. Ніби всі знають свою міру, але не завжди так. Щось на основі віскі дуже гарно буде. Бо це правильний солодовий спирт, який не лишає за собою ніяких побочних ефектів. І... Трошечки, так, його трошки і додати туди. Можна додавати туди чогось смачного, так, такого витриманого, стриманого, так. Таке те, що люблять так. Чоловіки. І насолода, і смак. Ну, бачиш. Ну, що ж, наостанок від тебе теж хочеться почути сьогодні побажання. Ми чуємо кожного дня щось приємне. А от у святковий день хочеться почути особливі привітання. Хочу побажати всім, хто нас бачить, слухає, нехай вітер, дмухаючий у вітрила човника вашого життя, завжди буде попутнім. І нехай враження будуть яскравими і насиченими, власноруч вами створеними. І люди, які вас оточують, нехай цьому сприяють якомога краще. З Новим роком! Я дуже дякую тобі. Справді, Максим, настільки приємно було сьогодні почути і рецепти, і ці привітання чудові. Так будемо і робити далі. Будемо сподіватися, що все буде добре. І будемо мріяти, не забувати про те, що так. Наші мрії, усі наші мрії здійсняться рано чи пізно, але так і буде. Треба так. Думати, бажати і щось робити для того, щоб усе було добре. Ну що ж, ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.